Всім привіт, я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І, по-перше, дуже рада знову до вас повернутися. Мені здається, що я майже місяць не записувала для вас відео і взагалі не була у такому форматі перед камерою. Дуже незвичне відчуття, дуже рада знову бути з вами. І сьогодні ми поговоримо, по-перше, звичайно, що в момент, коли це відео виходить, і навіть коли воно записується, вже почався серпень. Коли це відео вийде, це буде десь середина, мені здається, серпня. І тому ми вже починаємо з вами трошки чіпляти теми осінні і більш загальні. Тому що мені здається, що чим раніше ми почнемо готуватися до сезону, тим краще. Бо коли сезон вже настав, це досить пізно з усіх абсолютно питань. І сьогодні ми з вами поговоримо на досить цікаву тему. І дуже буду чекати вашого фідбеку, чи продовжувати цю тему на каналі. Ми сьогодні поговоримо про речі, які я особисто не рекомендую вдягати у певних поєднаннях для певного типу фігури. Сьогодні ми поговоримо про грушу і розповім, звичайно, чому. І якщо у вас є інший тип фігури, ви, звичайно, напишіть у коментарях, наприклад, що у вас тип фігури перевернутий трикутник, чи у вас тип фігури прямокутник, на що ви б хотіли, щоб я звернула увагу на каналі, чи взагалі цікава вам тема, коли я розповідаю про такі особливості певних тип фігури і таке інше. І, звичайно, давайте починати. І перший тип речей, які я супер не раджу, саме для типу фігури груша. Особливо, якщо ми кажемо про той випадок, коли у груші є додаткова вага, яка вам особисто, як власниці цього типу фігури, трішки некомфортна. Якщо ми говоримо про, взагалі, наявність певного об'єму у зоні стегон, я би дуже-дуже не радила такий варіант штанів, як штани з защіпами. І ми з вами поговоримо ще не тільки про штани з защіпами, а про вкорочені штани з защіпами. Для мене особисто є такий момент, що, по-перше, візуально вони завжди будуть додавати об'єму у зоні, де у нас ці складочки створені. А це саме зона стегон. І ми, здається, вже з вами на каналі, хто давно зі мною на каналі, знає, що зона корекції – це та зона, де ми мінімально привертаємо уваги і мінімальну кількість різних декоративних деталей або технік роботи з матеріалами використовуємо саме для того, щоб відвернути увагу, збалансувати фігуру і не деформувати її. Коли ж ми у зону корекції привносимо якісь декоративні, скажімо, деталі або особливості в одязі, які одразу привертають увагу, ми візуально гіперболізуємо цю частину фігури, візуально частіше за все її збільшуємо, і це не являється нашою взагалі метою. Тому, що би я радила в даному випадку, і це, до речі, стосується і штанів більш широких оверсайз, і більш проталених штанів, просто всіх штанів за шипами, вони не виглядають класно на даному типі фігури, бо вони не коригують зону стегон, візуально її збільшують, і не роблять акценту на талії, і не роблять правильні пропорції, тому що ще й вкорочений варіант візуально вкорочує низ. А частіше за все у типу фігури груша є така диспропорція, де у нас більш довгий торс, більш короткі ноги. Тобто ми візуально робимо у декількох аспектах фігуру більш диспропорційною, ніж вона є насправді. Бо, якщо чесно, я вважаю, що ті, які ми є самі по собі, наша фігура прекрасна. І з будь-якою фігурою можна класно працювати і робити просто неймовірні образи. Але дуже часто саме одяг псує враження від фігури і гіперболізує те, що робити не треба. Тому я би надала перевагу штанам просто без зашипів. Вони можуть бути оверсайз. Нехай ніхто вам, будь ласка, не каже, що ви не можете вдягати оверсайз у зоні стегон. Ви можете. Просто декілька моментів щодо цього оверсайз у зоні стегон. По-перше, я би саме посадку джинсів, штанів, шортів, спідниць, будь-якого елементу, наприклад, тренінгів оверсайз, робила трішки вище, тобто не дуже низько, щоб ми візуально не починали виріб там, де у нас майже найширша частина
стегон, тому що ми візуально будемо точно робити стегна більшими. Я би посадку робила на талії, це дуже безпечна посадка, вона класно виглядає і дає досить нам простору для ока, щоб потім давати оверсайз. І оверсайз я би починала не одразу від талії, а трішки далі, для того, щоб знову ж таки зробити цей перепад між талією і стегнами більш помітним. І оверсайз можна носити, але просто без зашипів, які візуально будуть збільшувати та поглиблювати цю зону і взагалі її акцентувати у будь-якому виробі. І це, до речі, стосується ще і спідниці з плісіровкою. Це спідниці, які я би не рекомендувала, особливо з більш такою помітною активною плісіровкою, саме тому, що плісіровані спідниці, вони також додають об'єму і візуально роздвигають стегна. Це виглядає... Це звучить не дуже класно, але візуально вони акцентують та дають глибину стегнам, тобто у нашому випадку гіперболізують зону, яку гіперболізувати не треба. І, до речі, на весь оверсайз треба балансувати чимось обтягуючим зверху, тому також, знову ж таки, це просто міф. Наступний елемент одягу, який я би рекомендувала не вдягати частіше за все, це, я знаю, що ви будете трішки здивовані, це футболки, але специфічний варіант футболок. Це футболки зі спущеною лінією плеча і ще й оверсайз. Тому що візуально така футболка буде дуже розтягувати верх і робити його набагато ширшим. А зважаючи на те, що у нас у типі фігури груша диспропорція у зону верху, і зона верху частіше за все сухіша, стрункіша і більш витягнута, коли ви її перекриваєте, але якщо знизу ще й оверсайз, то ви просто візуально робите все досить масивним і більш широким. Тому футболка оверсайз можна, але залишайте у них, будь ласка, чітку зону плеча. Тобто вона може бути з накладними плечиками, що завгодно, але не спущені плечі, які візуально будуть трішки сплющувати верх, і це не буде грати нам на користь, навіть якщо у нижній зоні у вас буде щось облягаюче. Просто не треба цього робити. Далі, наступний момент. Взагалі, розріз на спідницях, на сукнях, навіть на штанах – це класно, але треба розуміти плейсмент, тобто розташування цього розрізу. У нашому випадку спідниці з розрізом саме посередині я би супер не рекомендувала. І навіть спідниці з розрізом з боку, коли у нас торкається це коліно, коли у нас видно, де саме коліно. Зараз поясню. Коліно візуально, знову ж таки, звертаю увагу на довжину та пропорцію ніг. Як я вже казала, частіше за все у груші більш короткі ноги, більш довгий тулуб. І коли ми саме показуємо, де знаходиться коліно, ми візуально вкорочуємо силует. Коли ми його згладжуємо і коли ми його не показуємо, у нас довгий, красивий, класний силует. Тому я би брала у даному випадку розрізи з боку. І з боку, коли в нас коліно не торкається цього розрізу, тоді ми візуально маємо перевагу розрізу, який подовжує силует, і до цього ж не показуємо, де знаходиться коліно, тобто пропорції у нас подовжені, класні, красиві і візуально не ділять фігуру на частини. І, до речі, ця тема з коліном також торкається джинсів скіні, особливо скіні, тому що джинси скіні повністю облягають ногу, показують, де у нас знаходиться коліно, що візуально, знову ж таки, нагадує, що силует коротший, ніж він є. А ми візуально хочемо подовжити ногу і особливо силует ноги. Тому я би брала і додавала перевагу джинсам прямим, або навіть оверсайз штанам прямим, оверсайз і таке інше, для того, щоб ми не розрізали фігуру у тих зонах, яких не хочеться. Далі, топи, які закінчуються на найбільш об'ємній частині стегон, це можуть бути блузки, це можуть бути сорочки, светри, все, що завгодно, джемпери. Це топи, яких би я уникала або просто працювала у стайлингу з ними трішки по-іншому. Наприклад, ви берете цей топ і робите цей French half tuck, тобто заправляєте його частково він звисає, і тоді ви порушуєте цю
таку супер жорстку горизонтальну лінію, даєте трішки асиметрії образу, і ви не акцентуєте стегна так, як могли би. І це, до речі, стосується також жакетів. Особливо, коли жакет застібнутий повністю, і він закінчується чітко на найширшій зоні стегон, ви візуально ріжете фігуру, подовжуєте її горизонтально, сплющуєте і ріжете силует і вкорочуєте його. Тому, будь ласка, жакети, топи, все що завгодно, або вище найширшої зони стегон, або нижче. Це найбезпечніший варіант, дуже класно виглядає, і у такому випадку можна спокійно, наприклад, на виправку носити що сорочки, що блузи, що джемпери, светри, все що завгодно, і вам буде класно, це буде візуально подовжувати силует, і все буде працювати один з іншим. I suggest going for a couple of options in different colors. One of the most popular prints is definitely Pucci print. These are basically a sunflower shoe. This is a summer in a shoe for me personally, with a buttoned silky shirt with some heels and a clutch for the evening. Both of these things could be worn separately and also together with some heels and some sandals for the day. Далі будь-який варіант низу з низькою посадкою, і особливо, коли ми кажемо, наприклад, спідниця оверсайз з низькою посадкою ще ок, тому що, знову ж таки, ми коліна не показуємо, тобто візуально там можуть бути ноги різного формату з різною точкою розташування коліна, а ось низ обтягуючий з низькою посадкою – це абсолютно ні. Це стосується легінсів, це стосується треніків, це стосується спідниць і це стосується в особливості джинсів. А якщо в джинсів ще й вибілення посередині, яке візуально розтягує, розширює ногу, то це абсолютно ні. У даному випадку я би такі моделі якраз рекомендувала дівчатам, які б хотіли візуально розширити та збільшити ніжну частину. І це, частіше за все, дівчата з типом фігури перевернутий трикутник, де більш широкі плечі і більш вузькі стегна. У нашому ж випадку, у випадку груші, я би навпаки обирала, якщо і низька посадка, то нейтральний низ не обтягуючий, і, наприклад, спідниця оверсайз карго на низькій посадці мене взагалі не смущає. А ось спідниця до середини коліна обтягуюча на низькій посадці візуально буде 100% вкорочувати силует. І, до речі, тут ми переходимо до ще одного абсолютного ні – це спідниці до середини коліна. Особливо на низькій посадці. Вони зараз супер-супер актуальні. Це спідниці у стилі 90-х. Але такий момент, який треба врахувати, дуже часто особливість у типі фігур груша – це не тільки те, що тулуб довгий, а ноги більш короткі. Це те, що і у нас більш масивні ікри. І коли ми візуально закінчуємо спідницю, особливо ще й обтягуючу, спідницю таку карандаш, у нашому випадку на середині коліна, далі ми акцентуємо наші ікри. І ми не тільки робимо горизонтальну лінію і ріжемо силует, ми ще й акцентуємо зону, яку я би частково перекривала для правильних пропорцій. Тому що можна робити, щоб досягти цього ефекту спідниці 90-х і при цьому правильні пропорції розподілити по власній фігурі, це взяти цю спідницю трішки нижчу коліна, яка частково буде перекривати верхню частину ікор. Такий самий ефект, буде так само класно виглядати ця спідниця з кардиганом, як топом з Kitten Heel і сумочкою багет у стилі Carrie Bradshaw, але ця спідниця буде класно працювати саме для вашої фігури. І, до речі, можна подивитися, що у серіалі «Секс і місто» власниця фігури груша – це, до речі, Шарлотта. І там дуже класно видно образи, у яких не дуже пропорційно на ній виглядають актуальні силуети, саме тому, що у неї більш масивні ікра, більш масивні стегна у пропорції до верху. І те, що класно виглядає на Кері Бредшоу, не настільки класно виглядає на Шарлотті. І це треба зрозуміти, і можна одні й ті ж речі правильно розподіляти і трішки змінювати для того, щоб це працювало для вашої фігури, для ваших пропорцій. На сьогодні це все. Пишіть у коментарях внизу, які речі особисто для вас
стали неактуальними, саме тому, що вони просто, може, вони супер-супер-супер трендові, але вони просто не працюють для ваших пропорцій того, що вам подобається таке інше. І також пишіть, чи взагалі вам цікаво дивитися таку рубрику, де я буду розбирати різні поради для різних особливостей фігур і типів фігур. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!